Василь Шугало – самодіяльний, талановитий і колоритний поет, який несподівано з'явився на культурній ниві Сабанівського району, але також несподівано і зник життя та творчості. Як метеорна зірка на небосхилі буття. Він запам'ятається нам автором тексту пісні «Молюсь за тебе, Україно», а ще й тим, що його син в статусі безбатченка став наймолодшим в Україні депутатом Верховної Ради. Десь зникли фото поета, згубилися відеозйомки, у спадку лише надрукована творчість. Та восени 2016 року несподівано знайшовся відеосюжет, де Василь Шугало вітає свого колегу Олексія Дудника з ювілеєм. Дорогі друзі, якось комедійний актор Юрій Гальцев сказав в одному з своїх номерів, сьогодні я виступатиму в невластивій мені манері, це буде суміш класики, камерної музики, хеві-метал, року, важкого року, щось наподобить. І я сьогодні підготовив до цього свята. Це буде такий собі віршований вінегрет. Він не претендує на високохудожню поезію, але писалась вона щиро, від душі. І основне, що тут правда, Іван Андрійович Старожин це підтвердить, коли почує, про що йдеться. Так дозвольте. Треба ж так було стрястись, мов тобі навмисно, потоптав мене колись у вісні слонисько. Ну, приснилось, приверзлось, меркував я тихо. А воно взялось булось на всі сто до лиха. Сон, де юре не закон, не затвердиш актом, але те, що то був слон, то вже є де-факто. Бо пройшовся, добре знать, по мені, повздовжки, що не вмію танцювати і малювати ні трошки. Попри те, я міг би ще виглядати ліпше, якби одоробло це, не зробило гірше. Мабуть, слон піймав кураж, бо як розійшовся, то ж і поперек не раз по мені пройшовся. І тепер я до пуття ще й співати не вмію. Отаке тепер життя я тягти волію. Бог побачив, що зробив слон зі мною вражий, і щоб я дуже не тужив, взяв мене уважив. Дав мені талану чуть, трішки віршувати, щоб я міг хоч як-небудь це компенсувати. Вірш хлопчині написати, пісню для дівчини, а чи друзів привітати з якоїсь причини. Тож сьогодні я прийшов зі своїм сонетом, щоб засвідчити любов Дуднику поету. І подякувати йому за чудові збірки, за поезію святу, за добро, і не тільки. Айсь дем ангела якраз друга віншувати, щастя, радості в цей час щиро побажати. Мій колего поперу, вчителю і брати, я і слів не доберу, щоб усе сказати. Олексійовичу, наш друже дорогенький, знаю, шлях життєвий ваш був не скрізь гладенький, але нам із вами трас і розкоші не треба. Хто не спраглий до багатств, ближче той до неба. То дарма, що вік кліщем б'ївся несусвітньо, коли серце б'ється ще, мов двадцятилітнє. Хто сказав, що в 70 щось зробити важко, є такі, що і в 35 на одну затяжку. Хай минуть вас, ах та ох, і тримайтесь, друже, хай вам дай здоров'я Бог, решту все, байдуже. І пишіть, на радість нам і собі на втіху, вдалих рим і наснаги вам на довгому віку. Не брекає хай пегас, марно норовливий, хай же ж муза любить вас, і будьте щасливі. Хай лягають словеса віршами помалу, хай не шкодить ковбаса ні 100 грам, ні сало. Хай вас люблять і ви любіть міцно і ще міцніше. Літ 112 ще живіть і пишіть побільше. Хай святкова мить оця сил вам прибавляє. Ось і вірш мій до кінця свого добігає. Вибачайте, що украв у вас хвилину другу. Цього вірша написав я, звичайно, другу. Бо хворію разом з ним словом поетичним. Хоч рівнятись з ним між тим, звісно, неетично. Дудник – це величина, зірка невгасима. В кожнім вірші – глибина, в кожнім слові – сила. Я по нім звіряю крок в ямбах і хореях. Не витаю між зірок в слави і піреях. Не приходить у вісні більше слон до мене. Я пишу свої пісні, вірші та поеми. Хай десь щось не до пуття, не гублю надію. Все одно люблю життя і слонів жалію. Дякую.